Як тебе звати? Звідки ти? Я Максим. Як? Максим. Ти з якого міста? А ну покажи, що ти вмієш. Штани підтяни, Макс. Опа! Героїв мало, так мало тих, хто перемагає. А ну ще щось покажи. Багато тих, хто руки опускає. Для голови. Для голови, для голови. А ну Макс зараз нам ще щось покаже. Героїв мало, так мало тих, хто перемагає. Багато тих, хто руки опускає. Давай наш. Ні, книжка мішає. А ну давай так просто. Тихо. Там костюм не замазуй. Костюм не замазуй, мама дасть. О, наш погад. Наш погад, сядь. Та наш погад, сядь, повністю. Повністю. Вау. Кукла якась. Оце рівень. Спортом займайтесь, кидайте курити, спорт неможливо заборонити. Да, Максим? Молодець. Давай, Макс.